підемо закуплятися на море. Так, нарешті. А Давид підійде? Ти йому дзвонила? Так, я йому дзвонила, він буде нас чекати за півгодини біля дитячого магазину. Ага, зрозуміла. Ну тоді йдемо. Все, я знаю свою любов. Все, я хочу цієї панами. Поміряй. Прикольно. Прикольно. Прикольний купальник, до речі, ось цей. Да, реально. Візьмемо? Давай поміряємо. Пізніше поміряємо. Що тут класно? Дивись, цей купальник теж Та прикольний. понятно, нам треба 2. Ну да. І Назаркові платки, як мені прасують. Дуже, знаєш. Тут все таке прикольне, напевно, щось нове завезли. Так, вчора був завіз. Ну, класно. Веронік, Так. я побачила свою любов. І що це? Подивись! Ясно, ми поміряємо це. А це можна самим брати ось тут наверху речі, чи ви нам достаєте? Достаю, зараз я вам достану. То вам це все треба брати? Так. Так, все, що зверху. Так, тримайте. Дякую. Що будемо брати? Давай, може, я перше знімлю панаму. Схожу Угу, мені. А це треба перше все поміряти. Угу. І Дивись, ось це мені це ще дуже прикольно, так. подобається. Давай це пластичко. Заколочку теж ми беремо. Так, беремо. Це 100%. Угу. Давайте я вам порозвішую це все. Так, Давайте. добре. Давайте ми, напевно, вже все решта, це що висить, крім ось цього от костюма, ось цього. Ми все будемо брати. Нам дуже воно все подобається. Добре. У нас ще Скажіть, будь ласка. таких покупців не було. Так, складаємо. А це хлопчаче, то куди вам це класти? А це хлопчаче, це вам так само класти? Так, напевне, але не в корзину, бо ми це будемо міряти. Добре. Наступна серія на наступний день. Clap.